Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 110-й тиждень після початку великого повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю, але війни, яка триває ось вже більше 10 років. Цей тиждень, мабуть, увійде в історію України як тиждень нових масових військових злочинів Росії проти мирного населення нашої держави. Після того, коли українське військо зуміло зупинити наступ російських військ на Сході, зупинити цю багаточисельнішу, ніж наше військо, навалу, росіяни, як завжди, починають знущатися над мирним населенням України. Найперше, масово росіяни почали наносити удари по українському прикордонню. Наша Сумщина, де довжина кордону з Росією складає майже 500 кілометрів, сьогодні перетворюється на пустелю. Методично Росія вдень і вночі знищує наші міста, містечка і села, і відбувається величезна евакуація місцевого населення. Нова хвиля біженців із Сумщини сьогодні приходить до наших домівок в центральній, східній, південній, навіть західній Україні. Теж цей тиждень, мабуть, війде в історію нових масованих атак з неба Росії на наші мирні міста і села. Цього четверга лише на наш багатостраждальний Київ росіяни випустили 31 ракету. Цей масований удар на столицю коштував Росії майже 400 мільйонів доларів. Один день на одне місто. Є руйнування, є загиблі, є поранені. Цієї п'ятниці відбувся наймасованіший удар Росії по енергетичній інфраструктурі України за 2 роки повномасштабної війни. Майже повністю знеструмлений наш Харків. Росіяни вдарили по дамбі Дніпровської ГЕС. Є велика небезпека знеструмлення Запорізької атомної електростанції. Багато міст і сіл залишилося без світла. Але незважаючи на ці злочини, незважаючи на те, що ми оплакуємо десятки вбитих, сотні поранених, шукаємо тих, які зникли безвісти, ми сьогодні вкотре можемо і хочемо сказати: Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. Одеський екзарх Михайло Бубні освятив і передав Збройним силам України автомобіль, рефрижератор для перевезення полеглих захисників України та позашляховики, які прямують на фронт. Вже 47-й автомобіль придбав і облаштував благодійний фонд «Мир на небо», що діє в парафії всіх святих українського народу у місті Южноукраїнськ. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій оприлюднила заяву з приводу так званих електоральних заходів у Російській Федерації. Лідери церков і релігійних організацій закликають людей у всьому світі звертатися до своїх урядів із закликом беззастережно засудити цей фарс, який на Росії називають виборами, не бути нейтральними до цього режиму, який прагне розтоптати мир в цілому світі і несе загрозу всьому людству. Українська греко-католицька церква провела пізнавально-реабілітаційний тур для вдів і матерів загиблих воїнів. 10 українок повернулись із 2-тижневої поїздки до Генуї, що в Італії. Цей проєкт – відповідь на заклик синоду єпископів Української греко-католицької церкви в Україні звернути увагу на тему лікування ран війни, не лише фізичних, а й духовних. На Прикарпаття завітали благодійники з Італії. В межах візиту вони розпочинають реалізацію 2 великих проєктів в партнерстві з Івано-Франківською архієпархією Української греко-католицької церкви «Healthcare of Safety and Rehabilitation» та «Разом з Україною завжди». З делегатами зустрівся архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин. Згадані проєкти відбуватимуться завдяки фінансуванню італійського уряду. Партнери обговорили ситуацію на прифронтових територіях, загальну атмосферу в місті і основні потреби місцевого населення. У Коломиї з'явилася ще одна
благодійна парафіяльна їдальня її освятив владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії УГКЦ. Діє заклад при соборі святого архистратига Михаїла. До облаштування їдальні долучилися численні жертводавці. Блаженніший Святослав освятив соціальний центр «Карітасу» в Києві. Патріархові співслужили єпископи-помічники Київської архієпархії владики Йосиф Мілян та Андрій Хім'як, а також єпископ-помічник Фрайбурзької архідіецезії доктор Петер Біркгофер. На події були присутні представники посольства Німеччини в Україні, партнери «Карітас Київ» з Німеччини та президентка «Карітасу України» Тетяна Ставнича. Соціальний центр «Карітасу» буде місцем служіння людям в потребі, зокрема дітям та сім'ям у складних життєвих обставинах, родинам загиблих захисників України, ветеранам, внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю та особам поважного віку. Сумщина. Під щільним вогнем окупантів триває евакуація цивільних. Щодня близько 100 обстрілів, більше 200 авіабомб за тиждень по області. Артилерійські та мінометні обстріли домівок та цивільної інфраструктури тривають. По Харкову Росія вдарила ракетами Х-59, поцілила в цивільне підприємство, зокрема, там виготовляли літературу і пазли для дітей. 5 людей загинули, десятки поранені, 5 людей не знайшли, їх немає ні серед поранених, ні серед загиблих. Росія кілька ночей поспіль масовано атакувала Україну, била ракетами, які випустили стратегічні бомбардувальники, а також балістикою і безпілотниками. У ніч на 21 березня протиповітряна оборона збила всі ракети, однак уламки завдали чималої шкоди. Під удар потрапили житлові будинки і заклади освіти, зокрема дитячі садочки у столиці. Десятки людей постраждали. Вже 22 березня 60 шахедів та майже 90 ракет випустила Росія по Україні. Цілили по електростанціях, лініях постачання енергії, греблі, гідроелектростанції. Без електрики повністю або частково Харківщина, Запоріжжя, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Одещина, Хмельниччина, Вінниччина та Івано-Франківщина. Зазнала руйнувань Дніпро ГЕС. Цієї ночі загинули чи постраждали десятки людей. У час, коли Росія масовано била по столиці, там перебувала делегація польських журналістів. З ними зустрівся отець і глава Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святослав подякував польському народові, державі та католицькій церкві в Польщі за безпрецедентну підтримку українців і закликав не піддаватися маніпуляціям, які можуть призвести до конфронтації з Україною. Предстоятель закликав поляків не втомлюватися від українців, які знайшли притулок у Польщі. Мета візиту польських журналістів – ознайомитися з діяльністю релігійних організацій в Україні в умовах війни, відвідати міста, які постраждали, поспілкуватися з людьми і зробити репортажі про ситуацію в Україні для польських засобів масової інформації. Сьогодні, коли ми на третьому році війни намагаємося зрозуміти, яким чином зупинити цю злочинну війну, багато хто у світі згадує, повторює, роздумує над одним словом – діалог. Ми часто чуємо про перемовини як, можливо, альтернатива до військового протистояння. Ми сьогодні вкотре намагаємося зрозуміти, а що стоїть на перешкоді таким перемовинам? Чи взагалі діалог між Росією, країною-агресоркою, країною-терористкою, і Україною є взагалі можливий? А якщо ні, що стоїть на його перешкоді? Сьогодні ми часто чуємо звинувачення в сторону України, яка, мовляв, буцімто відмовляється від перемовин, або до них ще не готова, не має сміливості до перемовин. Ми сьогодні у всій повноті правди мусимо сказати, що Україна з самого початку протистояння першою виступала як сторона, яка прагне діалогу. Але ми були свідками дуже прикрих речей. Коли 24 лютого 2022 року розпочалася війна, Україна все ж таки була переконана, що при помощі діалогу, перемовин можна агресора зупинити. Ми пригадуємо, як з ініціативи самого президента України було все зроблено для того, щоб при помощі діалогу зупинити агресію. Але що ми побачили? Що побачив увесь світ? Росія не вважає Україну суб'єктом такого діалогу. Для того, щоб був діалог,
потрібно двох сторін, які би мали слово. Потрібно, щоб ці перемовники, які вступають в цей діалог, щонайменше визнавали існування один одного, визнавали свого співрозмовника суб'єктом таких перемовин, суб'єктом, який наділений певною гідністю, певними правами, які сторони годяться спільно визнавати. І що побачив увесь світ? Росія заперечує право України на існування. Сьогодні ми бачимо, що російська сторона готова з будь-ким говорити про Україну, але без України. Заперечуючи нам право на існування, російський загарбник дегуманізує українців. Стверджує, що не існує такого народу зі своєю мовою, культурою, історією, навіть церквою. Що Україна – це тільки територія. А український народ – це є ідеологічна конструкція. Бути українцем означає бути адептом ідеології, яку Росія таврує як націоналістичну або нацистську. Яким чином дегуманізує багатомільйонний український народ. Доки російський агресор не побачить в українцях суб'єкт перемовин, будь-який діалог, будь-який формат, який би був альтернативою до військового протистояння, на жаль, є неможливий. Ми це з прикрістю констатуємо, але про можливість діалогу постійно молимося. Мільйонний український народ молиться за навернення Росії, тобто за зміну її постави і думки. Якщо Росія, російська влада, російський народ побачать в українцях своїх співрозмовників, тоді буде шанс на припинення цього військового протистояння. Всякий діалог можливий на основі певних засад. А всяка міжнародна угода чи всяка угода про припинення вогню завжди повинна базуватися на певних нормах і принципах міжнародного права. До того часу, поки Росія як агресорка буде заперечувати основні підвалини міжнародного права, то будь-якого справжнього договору про мир годі є осягнути. Тому-то церкви України так голосно заявили про необхідність утверджувати силу права для того, щоб не діяло право сильного. І наша церква, яка втілює соціальне вчення католицької церкви у своєму душпастирському житті, завжди попереджувала про те, що сьогодні відбувається певна мутація поняття права як такого. Від захисту права світ сьогодні переходить до захисту інтересів. А Росія намагається накинути право на агресію і захистити це як свій геополітичний інтерес на території нашої багатостраждальної батьківщини. Ми молимося за мир. Ми молимося за можливість і здатність до діалогу усіх сторін. Ми сьогодні просимо Господа Бога, щоб поміг нам шукати усіх необхідних шляхів для того, щоб зупинити війну, щоб наступив мир. Але мир справедливий, справжній. Щоб можна було осягнути не накинутих правил цього миру, але такий мир, як говорив праведний митрополит Андрей Шептицький, який буде виявом поваги. Поваги до усіх сторін, які приступають до мирної угоди.
Ми сьогодні просимо, Господи, дай навернення російським загарбникам. Господи, дозволь нам бачити один в одному людей, які здатні, повинні би були здатні, щоби спілкуватися між собою. Бо Господь Бог сотворив людину, даючи їй дар слова. Господи, поблагослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!